Однозначно, бачите, нам буде дуже важко зараз, тому що вилучення у нас пропускає Василь Чорний, тому що четверта жовта карточка теж на перших хвилинах знайшли, пропускає Степан Клекот. І ви бачили, що нездоровий у нас і вийшов на уколах Богданов. Козелко нижче своїх можливостей зіграв. Ну, це футбол. Зрештою, перед рідними вболівальниками ФК Тернопіль виходитиме проти херсонців перемагати. Матч заплановано на 14-ту годину у суботу, 3 листопада, на центральному стадіоні Тернополя. Thank you.